Зараз я розкажу про слово. Нас оточує безліч предметів і понять, і кожне з них має свою назву. Тому слово це одиниця мови, яка служить для найменування понять або предметів. Кажуть, що для нашої розмови достатньо 2-3 тисячі слів. Усі слова утворюють її словниковий склад або лексику. Кожне має своє лексичне значення. Сучасний український словник набирає 135 тисяч слів, і половина з них це іменники, які називають предмети. Кожне слово щось означає. наприклад, Годинник це прилад для вимірювання часу протягом доби. А екватор це уявна лінія, яка об'єднує два полюси. Слово може мати одне значення, наприклад, це гірлянда. Це сплетені у вигляді ланцюга квіти, зелень, гілочки. А також слово може мати. Кілька значень, наприклад, слово ключ це може бути дверний ключ, музичний або журавлиний. Слово коса може бути дівоча коса, коса на пляжі, де ми відпочиваємо, або знаряддя праці, яким косять траву.